новини на Суспільному. Мене звати Оксана Гуцул. Вітаю. Сьогодні розкажемо, зокрема, про таке. Окупаційний та російський суди продовжили кримчанам термін тримання під вартою. Конкурс читців Корану провели у Києві. Хто переміг? Кримсько-татарська легкоатлетка виборола золото. До 15 лютого залишаться за ґратами восьмеро фігурантів другої сімферопольської групи сфабрикованої справи «Хізбут-Тахрір». На цих кадрах ви бачите, як кримчан заводять будівлю суду. Підтримати співвітчизників під приміщення суду прийшли близькі та друзі. Мы говорили сегодня о международном праве, которое обязаны применять к нашим подзащитным, что они граждане Украины, и в отношении них должна применяться 4-я Женевская конвенция. Тоже оставлено абсолютно без внимания этот довод. А также в ходе судебного заседания и сегодня, и в Ростовском суде мы неоднократно, я имею в виду защитники, сторона защиты, адвокаты, обращали внимание на то, что следствие, момент заявления ходатайства о продление меры пресечения в виде содержания под стражей не предоставляет справку о состоянии здоровья наших подзащитных. То есть всем очевидно и понятно, что те условия, в которых они содержатся с марта 2019 года, они явно негативно отражаются на их состоянии здоровья. На 3 місяці продовжили запобіжний захід ще одному фігуранту цієї ж справи – Руслану Сулейманову. Активісти зафільмували, як Руслана виводять із зали суду Ленінського районного суду російського Ростова-на-Дону. Кримчанин залишиться під вартою до 15 лютого. Изначально суд был открытым, нас пустили, но в ходе заседания следователь подал ходатайство о закрытом судебном процессе, на что судья поддержал это ходатайство и нас попросили всех выйти. На оглашение нас тоже не пустили. В політв'язня Умара Шабанова під час конвоювання до судової зали піднявся тиск. Чоловік не зміг стояти на ногах. Шабанову викликали швидку тільки після клопотання адвокатів. Про це повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». За словами рідних, чоловік має регулярні скарги на серце, болі в спині, проблеми з тиском. Адміністрація СІЗО меддопомоги не надає, кажуть рідні Умара Шабанова. Нагадаю, 8 листопада окупаційний Київський суд Сімферополя залишив під вартою 7 фігурантів цієї ж справи до 15 лютого. 27 березня цього року в будинках 24 кримських татар в окупованому Криму силовики провели обшуки. Тоді окупанти затримали 23 кримчан. Серед них – жителі села Строганівка Сімферопольського району Руслан Сулейманов, Джеміль Гафаров та Фархот Базаров. Жителі Сімферополя – Рустем Шейхалієв, Тофік Абдулгазіїв, Білял Аділов, Рустем Сейдхалілов та Шабан Умаров. 17 квітня на адмінкордоні з Кримом окупанти затримали Раїма Айвазова. Пізніше його долучили до цієї ж групи. Усіх їх звинувачують в участі в забороненій в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Критичним називає стан здоров'я одного з фігурантів цієї групи Джеміля Гафарова його адвокат Ріфат Яхін. За його словами, Гафарову не передають необхідні ліки. Лікарства вже, виходить, так і не доходять до нього, не передають. Тот же полісорб, є таке порошковий, которые в ростовском следственном изоляторе принимали почему-то, а здесь почему-то не принимают. Вот. Ссылаясь на то, что якобы нет каких-то подтверждающих документов, что вот это разрешено, хотя у него личное дело, карточка, все с ростовского следственного изолятора должно было быть сюда передано, там все эти разрешения должны быть. 2 резолюції стосовно російської окупації Криму до кінця року планують розглянути в Генеральній асамблеї ООН. Про це повідомляє інформаційне агентство «Укрінформ». В роботі української делегації візьмуть участь і представники кримських татар. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров розповів новинам на Суспільному, що подати кандидатури представників кримських татар Меджлісу поки що ніхто не пропонував. Нагадаю, раніше Генеральна асамблея ООН ухвалила 3 резолюції про порушення прав людини в Криму, виконання яких Росія проігнорувала.
контракт на 10 мільйонів доларів вирішили підписати в Казахстані з окупантами в Криму. Найбільший туроператор магістральної залізничної мережі Казахстану, Казахстан Темир Жоли, планує закупити стрілкові переводи в Керченського стрілкового заводу, який, нагадаю, в 2017 році Російська Федерація незаконно націоналізувала на свою користь і перейменувала в Керченський металургічний комплекс. Які наслідки для Казахстану буде мати ця угода? Новинам на Суспільному розповів експерт-міжнародник Денис Соловйов. Казахстан, она все-таки находится в лагере Российской Федерации и сфере ее влияния. Поэтому любые санкции, которые как бы были наложены на Российскую Федерацию, они могут быть наложены на Казахстан, но этого, скорее всего, не будет. Потому что там, в Казахстане, есть очень большие интересы Западной Европы. И как бы никто не будет себе делать во вред какие-то вещи. Еще раз показывают, что все-таки часть мира, особенно восточного лагеря Российской Федерации, она все-таки показывает, что Крым – это уже территория России. Увесь Коран – це 634 сторінки – вивчив на пам'ять один із переможців конкурсу читців в Києві. Діти і дорослі змагалися в тому, наскільки уміло читають і наскільки добре знають Коран. Змагання були 2 дні в Київському ісламському культурному центрі. Як це було – дивіться далі. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. 10-річний Чауш Іслам хвилюється. Сьогодні змагається в номінації на знання 5 джузів, тобто частин Корану. Каже, до конкурсу готувався більше місяця. Щоб краще виступити, розповідав завчені рядки вдома батькам та шейхам у мечеті. Я читав з Кораном і без Корану багато разів. Приходив сюди, повторяв тут. За 2 дні у всеукраїнському конкурсі знавців Корану взяли участь понад 80 учасників різного віку. Серед них – студенти з арабських країн, Таджикистану, Узбекистану та українці. За правилами конкурсу, члени журі читають будь-який рядок з Корану, а конкурсант повинен його продовжити. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Переможців обирали за кількома критеріями. Є у нас таджвід. Таджвід – це правильне читання Корана. Це перше. По-друге, це якщо він не зупиняється, якщо він, як сказати, не переживає, ну, дуже добре і дуже красиве читання, це теж для нього це рахується як великий плюс. Ну і звичайно, учасник він повинен бути спокійним і читати красиво. У кожному з 5 рівнів складності члени журі обрали 3 переможців. Найскладніший рівень – це знання усього Корану. Один із переможців у цій номінації, 18-річний Джамаль, каже, готувався місяць. Запам'ятати всі 634 сторінки йому допоміг досвід. У конкурсах брав участь декілька разів. Своєю перемогою пишається. Це хороший результат. Я готувався і повторював. Слава Богу, що так вийшло. Вікторія Волик, Владислав Тягун. Новини на Суспільному. Кримсько-татарська паралімпійка Лейля Аджаматова завоювала золото на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Дубаї. Про це повідомляє прес-служба Національного комітету спорту інвалідів України. Лейля Аджаматова отримала найкращий результат на дистанції 100 метрів. Результат спортсменки – 12,19 секунди. За інформацією прес-служби, збірна України є другою за загальною кількістю медалей серед 122 країн-учасниць та третьою за кількістю золотих медалей. Чемпіонат Міжнародного паралімпійського комітету почався 7 та завершиться 15 листопада. Прохід Меркурія по диску Сонця – це астрономічне явище, можна спостерігати сьогодні в Криму. Воно розпочалося близько 15-ї і продовжиться до 21-ї години за кримським часом. Наступне таке явище можна буде побачити в 2032 році. Спостерігати за ним зараз можна, використавши сонячний телескоп. Пряму трансляцію проходження Меркурію між Землею і Сонцем можна дивитися на YouTube-каналі Astronomy Live.
На тепер це всі новини. Далі в ефірі «Тема дня Крим» з Ларисою Волошиною. Ларисо, про що поговорите сьогодні? Вітаю, Оксана. Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні до нас завітала Гульнара Бекірова, історик, членкиня Українського ПЕН-центру. Обговоримо ми механізми усунення наслідків дискримінації корінного кримськотатарського народу і про роль держави в цьому процесі. Не перемикайтесь. Тема дня вже за мить, а о 20:40 новини кримськотатарської розкаже Євгенія Опекунова. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора!